Сотні подяк, що надійшли до редакції. Тисячі задоволених жителів району. Бажані гості у 25 населених пунктах Семенщини. За рік роботи автомагазин пройшов етапи від проекту до економічної складової. І зараз є по-справжньому народним надбанням. Тож, автолавко, приймай поздоровлення від вдячних клієнтів. Дуже дякуємо Сергію Васильовичу і Раїсі Миколаївні, і Вірі, і водителю за те, що нас гарно обслуговують, і ми задоволені товарами. Кожну п'ятницю ми скупляємося, ждемо і бажаємо їм всього здоров'я, всього найкращого. Ну і що ще? І хай їздять. Да, хай їздять і дешевих нам цін. Дай Богу. Ми дуже вдячні оцій машині, котра приїжджає щоп'ятницю. Частіше до нас приїжджайте. Ми задоволені вашим свіжим сюди товаром, хорошими продавцями, які у вас до нас звертаються. В общем, ми дуже раді і їдьте до нас сюди. Щиро ж вітаємо. Щастя, здоров'я, успіхів у реалізації. Працівники біля Київського водосховища. Щастя, здоров'я, щоб не хворіли, ногті не мерзли, як зимою торгуєте. І всього хорошого. І з наступаючим жіночим днем всіх жінок любимо, цілуємо, шануємо. За їхню роботу, за їхній труд, благодарні їм дуже велике. Ну і всього самого хорошого, здоров'я саме головне, успіхів, сім'ї, всього самого найкращого. Да, щоб їздили і возили нам товар. Дякую, що ви приїжджаєте. Ан-ан, за дябрики отак ось пачком сиді. Опа. О, отак буде лучше. Хто їм каже? Ну, Міша, знімай. Скрили магазин, майдем продавця, будемо торгувати, люди ходитимуть, скуплятимуть, все приводить. А то старенька бабуся не піде, ні хліба, ні купи, нічого. А ви таке приїжджаєте, а вони ждуть, сидять тут кожну п'ятницю. Щоб їздили, щоб обслуговували. Да. Я одійду. Що я можу? Я дуже вдячний, що з цього автомагазину. Дуже приємні ці продавці. Що я хочу? Побажати, щоб вони і надалі так обслуговували нас. Це дуже, як то, дуже хорошо, що вони сюди возять всякий товар, щоб можна скупитися. Дуже привітні. Дуже привітні. Добрі, да, добрі, щедрі такі. В общем, пошуткувати з ними. Виконуються наші примхи. Да, всі примхи виконують. Так що, я можу сказати? Щоб вони їздили, дай їм Бог здоров'я. І хазяїнам так само. Все.